Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня. Новини на часі, їх готують команди «Фактів» і «Вікон». Вітаю. Продовжується зниження рівня води в Каховському водосховищі. Про це заявило «Укргідроенерго». За добу майже на 2,5 метри. На правобережжі Херсонщини затоплено понад 1850 будинків. Евакуйовано 1457 людей. А з мікрорайону Корабель, який затоплений найбільше, 1286. Також цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду. З наслідками затоплень бореться 800 працівників ДСНС, волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста поруч з рятувальниками та з поліцейськими виносять з приватних будинків стареньких та тварин, які опинилися в смертельній пастці. Та найгірша ситуація на окупованому лівому березі. Під водою Олешки, Корсунка, Дніпряни, козачі лагері. Підіймається рівень води і в Голопристанському районі Херсонська ОВА повідомляє, що евакуйовано понад 1300 жителів області. Перший евакуаційний потяг попрямував до Миколаєва. В сусідній області херсонців нагодували та розмістили в тимчасове житло. Ті, хто лишилися в місті, розповідають, серед перших почало затоплювати мікрорайон Острів. Люди кажуть, ночували на верхніх поверхах, рятувалися самі та рятували домашніх улюбленців. Вообще на острове мы всех животных забрали. И собак, и котов, которые были там. Мой муж поехал еще эвакуировать людей. Там еще 2 человека. Порог аккуратно. Ты ноги контролируй. Примусово зараз нікого евакуювати не будуть. Зараз максимально зусиль на те, щоб маломобільних людей і дітей вивезти з небезпечних районів. Підрив росіянами Каховської греблі загрожує всій Україні екологічною катастрофою та дефіцитом питної води на півдні. Ми ризикуємо втратити тисячі гектарів природних заповідників, сотні видів унікальних рослин та тварин, гектари родючих земель. Те, що коять росіяни, це екоцид. І наслідки ми відчуватимемо десятки років. Наталя Кулик продовжить. Найбільший акт геноциду спочатку повномасштабного вторгнення, підрив росіянами Каховської ГЕС, спричинить катастрофічні наслідки для нашого довкілля. Уже підраховано, до Дніпра потрапило 150 тонн машинного мастила. Ще 300 тонн може витекти. Це величезна пляма, яка потрапить у Чорне море. І це загроза не лише для нас, а й усіх країн, що воно омиває. Туреччини, Грузії, Болгарії, Румунії і самої терористки Росії. Знищення дамби і водосховища – це рукотворний удар по навколишньому природному середовищу, після якого природі доведеться відновлюватися десятки років. Такий злочин екоциду не міг би статися просто внаслідок обстрілу дамби. Щоб знищити її, російським силам потрібно було свідомо діяти, мінувати, підривати, руйнувати. Зараз у зоні підтоплення на Херсонщині 80 населених пунктів. Течія з водосховища зносить будівлі, сміттєзвалища, кладовища. Тонуть тварини. У воді опиняються збудники різних інфекцій, а також міни і нерозірвані боєприпаси. Все це опиниться в Дніпрі і далі спуститься в Чорне море. Очисні споруди, там промислові зони, оскільки там і Херсон, і інші міста вже затоплені. Це каналізаційні стоки. Не зрозуміло, як буде каналізація працювати, тож це напряму впливає на забруднення води. За прогнозами, Каховське водосховище зміліє до кінця тижня. На Криворіжжі вже почався масовий мор риби. В інших водосховищах, хоч вони і вище русло, може впасти рівень води, бо зведені каскадом. Критичне питання з питною водою. Перебої матимуть мінімум 4 області. Від води з Каховського водосховища залежить 70% мешканців Кривого Рогу, а також Марганець, Нікополь, Миколаїв, який і до цього страждав від перебоїв з питною через обстріляний росіянами водогін. Окупований Крим буде без питної води на роки, поки не збудуємо хоча б тимчасову греблю на місці зруйнованої. Кожний кубічний метр води, яка сьогодні просто злітає у Чорне море, це теж збитки Україні. Це збитки українському довкіллю, це збитки українському народу. Найстрашніше, що зниження рівня води в Каховському водосховищі – додаткова загроза для окупованої Запорізької АЕС. Поки ситуація під контролем, та якщо води стане недостатньо для охолодження енергоблоків, росіяни можуть спровокувати ядерну катастрофу на найбільшій АЕС у Європі. Наслідки будуть жахливими для усього світу.
Південь унікальний своєю природою, за даними Офісу Генпрокурора, зараз під загрозою затоплення щонайменше 5 природних парків із флорою та фауною, занесених до Червоної книги. Ось так нині виглядають окуповані Олешки. Вся екосистема затоплена. Зовсім поруч найбільша в Європі пустеля – Олешківські піски, які теж можуть опинитися під водою і зникнути назавжди. Нижньодніпровський національний парк, на мою думку, може зникнути взагалі назавжди, а це потенційно понад 80 тисяч гектар природоохоронних земель з рідкісними видами біорізноманіття. І Рамсарські угіддя, і є ті території, які внесені до реєстру смарагдової мережі. Без води для зрошення можемо втратити найродючіші ґрунти півдня. Реальні збитки довкіллю можна буде оцінити за тиждень, коли з Каховського водосховища стече вода і буде зрозуміло, які території залишаються підтопленими. Тоді Міндовкілля і Держекоінспекція почнуть обраховувати, що накоїла Росія вже у грошах. Генпрокуратура розпочала розслідування за фактами екоциду і порушення законів і звичаїв війни. Через масштаб злочину Росію, вірогідно, вдасться покарати за екоцид і змусити заплатити за все. Наталя Кулик, Факт СІТВ, єдині новини. Від рівня наповненості Каховського водосховища залежать одразу два райони Дніпропетровщини – Криворізький і Нікопольський. За рахунок Південного та Карачунівського водосховищ Кривий Ріг має резерв водопостачання. У Нікопольському районі ситуація складна, але контрольована. Марганець і Покров сьогодні без води. Сам райцентр нині з водопостачанням. Місцевих жителів закликають зробити запаси технічної питної води, але просять не панікувати і не створювати штучного ажіотажу. Зниження рівня води в Каховському водосховищі на понад 2,5 метри на роботу Запорізької АЕС поки не вплинуло, повідомила Нікопольська військова адміністрація. Станція спроєктована таким чином, що вона може працювати, навіть коли рівень води в Каховському водосховищі буде критично низьким. Так званий мертвий рівень води, коли фактично залишається тільки русло. А охолоджувачі зможуть працювати в такому режимі. До інших тем. Тростянець – один із 6 українських населених пунктів, який комплексно відбудовуватиме держава. Росіяни зруйнували його майже вщент. За мінімальними підрахунками збитки оцінюють у 100 мільйонів доларів. Та люди втратили майно, підприємство переживає довгий простій. Роботи координуватиме Мінінфраструктури та Агентство відновлення. Зараз там лише збирають проєкти, а саме місто та область готують усі необхідні документи і базу для початкових робіт. У Тростянці побувала Ольга Чайко. Ось ця привокзальна площа Тростянця без перебільшення була однією з найкрасивіших в області. Тут скрізь були маленькі магазинчики і кипіло життя. З березня минулого року фактично тут усе потрощене. З лютого і до кінця березня тут стояли росіяни. Із САУ та Градів щодня бомбили сусідню Ахтирку. Та вже понад рік, як від їхньої присутності, лише руїни там, де процвітав бізнес. Нині працюють лише два магазинчики. Це ж ми половину позмітали. Оце ж тут таке страшне, що понароблювали, порозрисовували. Це ж осколки, ви ж бачите, це все осколки. Ось тут роботу поновили кілька тижнів тому. Ми як зайшли, страшне, що робилося. Все було зруйновано, не було тут ні даху, нічого не було. І автографи ж нам ззаді вони оставили. Фашисти, більше другим словом не назвеш. Але решту закладів доведеться зносити. Незрозуміло, що робити з багатоповерхівкою навпроти. Нині там аж один мешканець, адже будинок непридатний для проживання. І місто із відбудовою точно не впорається, каже його очільник, адже загалом у громаді пошкоджено 1500 об'єктів. Десь вікна побиті, десь криша побита, а десь повністю, як цей будинок спалений повністю весь. Да? Таких будинків два в нас спалених, де 200 квартир у нас фактично знищені повністю. Тому загальна сума збитків величезна. За попередніми оцінками, росіяни завдали місту збитків на 100 мільйонів доларів. Але якщо не враховувати майно, яке втратили бізнес та громадяни, як найбільш постраждали місто Сумщини, Тростянець потрапив до експериментального урядового списку. У ньому поки 6 населених пунктів, які ремонтуватимуть державним коштом. При цьому концепція забудови дещо зміниться. Ось так місто бачать молоді архітекторки Ірина Заулична із Івано-Франківська та Анфіса Кайда із Бердянська. Проєкт вони розробили у рамках курсу «Урбаністика». У зруйнованому місті вони не були, та Тростянецька громада передала усі матеріали. Архітекторки перелопатили багато відкритих джерел та спілкувалися з місцевими мешканцями. Анфіса надихнулась ось цією площею навколо метро «Арсенальна» у столиці. Щоб воно було і зелень, і бетон, і дерево, все натуральне. Головне – це
зберігати історичну спадщину. Проєкт дівчат називається «Хвиля». Це і форма меморіального комплексу, і нагадування про письменника Миколу Хвильового, який народився у Тростянці. Центральний об'єкт площі – така арка, де ліхтарики символізуватимуть душі тих, кого у місті убили росіяни, а це понад 40 людей. Площа має бути орієнтованою на молодь, аби та захотіла повернутися до Тростянця, а ще доступною для людей з інвалідністю. Наші міста мають стати доступними і рівними для всіх. Для всіх категорій населення ми не маємо повторювати ті помилки, які робили під час півоєнної відбудови після Другої світової війни, тому що міста не були пристосовані під тих людей з інвалідністю, які повернулися з фронту. Цей проєкт – один із фаворитів, та їх багато. Остаточний затверджуватиме Держагентство із відбудови. Перші коментарі обіцяють, що щойно концепцію затвердять і усе прорахують. Нині місто із підприємцями, які втратили своє майно, мають вирішити низку юридичних моментів. На той площі дуже багато власників. І вони мають віддати свої землі, свої володіння, які там є, місту. А місто має вже бути гарантом того, що вони потім отримують вже нове. У Тростянці усю технічну роботу розраховують закінчити до кінця червня. І сподіваються, що роботи з відновлення розпочнуться уже у серпні. Ольга Чайкова, Володимир Коваленко, Віктор Зеленков та Віталій Чумак. Факти. ICTV. Єдині новини. Сполучені Штати запровадили санкції проти міжнародних компаній, які допомагають Ірану створювати балістичні ракети. У списку десятки фізичних і юридичних осіб у Китаї, Гонконзі та самому Ірані. Сполучені Штати продовжать переслідувати незаконні транснаціональні мережі закупівель, які таємно підтримують іранське виробництво балістичних ракет та інші військові програми. Так заявив заступник міністра фінансів країни Брайан Нельсон. Під санкції потрапили китайські компанії, що виробляють електроніку та центрифуги. Тегеран підтримує велику війну Росії проти України, постачає дрони «Камікадзе». Саме ними країна-агресорка атакує українські міста, руйнує інфраструктуру і вбиває мирних громадян. У Львові закинутий палац культури, який роками стояв пусткою, став сучасним прихистком для вимушених переселенців. Це ініціатива засновників Центру вуличних культур, які саме переїхали з Харкова. Простір на 5 тисяч квадратних метрів облаштували спальними зонами для сотні людей. А ще на території тепер є робоча зона, кухня, душові, місце для відпочинку та дитячий майданчик. Організатори мають ідею створити культурно-соціальний центр не лише для переселенців, а й для львів'ян та гостей міста. Дуже полюбляємо квіти, і тут буде ще затишніше, тому що зараз немає ще дитячих іграшок, тобто кімната ще трошки буде живішою, аніж зараз. Катерина облаштовується на новому місці. Майже рік жінка з сім'єю прожила в залі спортивної школи. Каже, повертатись нікуди росіяни зруйнували їхній будинок у Харкові. То так не дуже легко проживати поміж ліжок були тільки ширми. Наразі тут ми дуже задоволені, що є окремий свій простір. Тут жінка живе і працює адміністратором. Вона також долучилась до облаштування цього прихистку. Ще рік тому тут була стара занедбана будівля. Зранку до ночі порились понад 300 волонтерів. Винесли 20 тонн сміття. Потім почалося вже перепроєктування, внутрішні роботи і проведення електрики, води, каналізації, опалення, вентиляції та створення житлових модулів, перепроєктування. На другому поверсі облаштували житловий модуль. 40 кімнат для понад сотні людей. Є все необхідне для комфортного життя. Чиста постіль, рушники, шафи для одягу. На першому поверсі – кухня, пральна, відпочинкова зона та коворкінг. Також облаштували простір для паркуру та баскетбольний майданчик. Будівля має цікаві та автентичні мистецькі елементи, зокрема мозаїку та унікальні люстри, які не просто зберегли, а й відреставрували. Для нас було задачею зробити так, щоб ми зберегли цю існуючу структуру, тобто, ну, можливо, і зробити її більш сучасною. Її чистили протягом року, тобто тут було, ну, напевно, 10 нашарувань пиву, часу, і ми це все відчищали. Коштувало створення такого креативного простору 25 мільйонів гривень, з яких 20 мільйонів – інвестиція донорів і 5 – гроші міського бюджету. На ці гроші також вдалося облаштувати внутрішній дворик та дитячий майданчик. Це важливий компонент
момент і для самого району, в якому не так багато і дитячих майданчиків, якихось відпочинкових зон, прийти сюди і відпочити. Також тут в перспективі передбачаються барбекю-вечірки, якісь заходи, проведення часу, нетворкінгу. Ідейники кемпу ставлять собі за мету – допомогти тим, хто втратив все через війну, адаптуватись та соціалізуватись до життя в місті. А також сформувати нове активне середовище, об'єднати мешканців Прихистку та львів'ян. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти СІТВ, Єдині новини. На цьому поки все. Скоро побачимось. А марафон продовжить моя колега Яна Брензей. Прошу.